Відомий український музикант, піано-екстреміст приїхав до Миколаєва в рамках свого весняного туру «Палітра». Подробиці далі у випуску. Концерт піано-екстреміста відбувся на Соборній площі. Музикант виконав як вже відомі свої композиції, так і нові твори з другого альбому, що тільки перебуває у процесі створення. Второй мой альбом, который сейчас в процессе записи находится, он будет намного лучше. Он будет не только с фортепиано, а также со струнами. И, возможно, какие-то другие инструменты там будут участвовать. Это будет намного интереснее. Музикант здійснює благодійні концерти, і послухати його музику може кожен бажаючий. Про деякі мелодії виконавець розповідав перед тим, як їх виконати. Інші ж просто називав. Это произведение, оно, это история, это произведение, картина, произведение, история о человеке, который гуляет в одиночестве, гуляет по городу, либо за городом, и вспоминает того, кто был ему близок, кого он потерял. Піано-екстреміст ніколи не знімає маски. Він вважає, що важливо те, що він грає, а не те, як виглядає. Тур «Палітра» завершиться концертом у Кременчуці в середині квітня, після чого музикант піде у творчу відпустку. Артур Зайонс, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.